Французький модельєр і креативний директор будинку Луї Вітон Ніколя Жескьєр – справжній мандрівник у часі. І ось декілька доказів. Передусім, кожна його колекція випереджає сучасні тренди. По-друге, дизайнер присвячує практично усі свої шоу значущим періодам французької історії та історії Луї Вітон зокрема. Цього разу кутюр'є надихнувся прекрасною епохою 1914 року, епохою розквіту технологій, культури та мистецтва у Європі. Цей час також асоціюється із народженням бренду і його становленням. Посилань на прекрасну епоху було безліч, від об'ємних рукавів, бутоньєрок з ірисами та багатошарових спідниць до блискучих жилетів і лялькових пальт із зображенням у стилі модерн.